В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Акцію протесту влаштували пенсіонери силових структур Хмельниччини. 300 колишніх правоохоронців, військових, рятувальників і податківців зібралися на Майдані Незалежності обласного центру. Відставники хочуть, аби їм перерахували пенсії відповідно до грошового забезпечення діючих працівників силових структур. Свої вимоги протестувальники передадуть до Верховної Ради, президента та прем'єр-міністра України. Не допустити того, щоб був новий закон, тому що вітає в облаках, де нас опускають, понижують на соціальний захист, і не буде наша пенсія залежати від грошового забезпечення військових, а від прожиткового мінімуму. Друге, скасувати доповнення до 704 постанови, що я говорив, щоб з 1-1 військовослужбовців перерахувати. А ще вимагають, аби Мінсоцполітики перестало тиснути на суди, у яких пенсіонери судяться за перерахунок пенсій. За словами Дмитра Корнацького, більше 200 справ вже виграно, 400 знаходяться на розгляді. І більше 30 справ відставники виграли в апеляційних судах. Нагадаю, це вже друга така акція в цьому році. Перша, яка була 18 січня, завершилася перекриттям дороги. Обстежили та відпустили додому. Громадянина Туреччини, котрий сьогодні вночі втрапив в ДТП, виписали з лікарні. Нагадаю, аварія сталася поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району. На автодорозі Житомир-Чернівці водій «Мерседесу» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті аварії кермувальник отримав травми, його доправили до Кам'янець-Подільської міської лікарні. Був обстежений на приймальному відділенні, діагностовано забій колінного суглобу і під питанням забій нирки. Був госпіталізований в урологічне відділення, було проведено додаткове обстеження, ультразвукове нирок, аналізи. Наразі забій нирки не підтвердився, лише тільки забій поперекового відділу хребта. Сьогодні вранці родичі його забрали додому. Трьох офіційних мільйонерів зафіксували на Хмельниччині від початку деклараційної кампанії. Двоє з них – хмельничани, ще один живе в Ярмолинцях. Як повідомив начальник сектору комунікації обласного управління Державної фіскальної служби Віктор Чиж, перший хмельничанин отримав майже 3,5 мільйони гривень від продажу нерухомості. Інший збагатився на 15 мільйонів за рахунок інвестиційного прибутку. Житель Ярмолинець вніс у декларацію 1,5 мільйони гривень іноземних доходів. Загалом за січень жителі області задекларували майже 68 мільйонів у національній валюті. Суддю Олександра Трембача усунули від розгляду кримінальної справи депутата обласної ради Віктора Бурлика. Ухвалу про це винесено сьогодні, повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, суддя Трембач допустив процесуальне порушення, тож тепер справу розглядатиме інший служитель Феміди. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Суддя Олександр Трембач більше не розглядатиме справу депутата Віктора Бурлика. Сьогодні суддя Світлана Дручкова винесла ухвалу про відвід колеги. Підставою для усунення Олександра Трембача стало те, що він не заслухав у судовому засіданні одного з учасників процесу. В даному випадку мали місце процесуальні порушення, інший суддя ці процесуальні порушення виправив шляхом задоволення відводу. Аби уникнути, ще раз наголошую, аби уникнути в майбутньому сумнівів щодо упередженості або судді в розгляді справи. Хто тепер вестиме цю справу, вирішить електронне жеребкування. Нагадаємо, депутата обласної ради Віктору Бурлику інкримінують хуліганство. Торік, 15 березня, під час сесії обласної ради, він розтрощив турнікет в приміщенні будинку рад. Розгляд кримінальної справи Віктора Бурлика триває з липня минулого року. Обвинувальний висновок, який повертали на доопрацювання прокуратурі, оголосили 2 місяці тому. За вчинене діяння підозрюваному загрожує обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі до 4 років. Вікторія Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. 5 років не матиме права в'їзду в Україну громадянин Грузії, який відбував покарання в Шепетівській виправній колонії за крадіжки в складі злочинного групування в Західній Україні. 39-річний чоловік під час вчинення крадіжок та після звільнення з місць позбавлення волі перебував на території нашої держави нелегально. Хмельницький міськрайонний суд ухвалив видворити чоловіка за межі України. Співробітники управління Державної міграційної служби з оперативниками Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області у супроводі спецпризначенців затримали громадянина Грузії, доправили в Бориспіль та передали прикордонникам. Тепер йому заборонено в'їжджати на територію України 5 років.
Сьогодні сивочолі кавалери і дами танцювали вальси і танго, а також сивочолі глядачі оцінювали їхню майстерність. У Хмельницькому відбувся бал сивочолих дам і кавалерів. Проект реалізували спільно артисти обласного науково-методичного центру культури і мистецтва і волонтери осередку «Ком'юніті» при благодійному фонді «Хесетбешт». Керівник осередку В'ячеслав Нагнибіда вважає, літні і самотні не мають такими почуватися, а молодші від них люди повинні огортати старих увагою та виявляти турботу. Бал сивочолих кавалерів і дам – це проект, волонтерський проект, який спрямований на протидію самотності. Тобто волонтери, які брали в ньому участь, це, по-перше, ті люди, які дійсно хочуть принести частинку себе, віддати частинку свого душевного тепла, для того, аби людям старшого покоління було жити не так самотньо, не так тоскно у сучасному світі. Саме тому волонтером міг стати кожен, але так сталося, що дійсно це також такі вже люди солідного віку взяли участь у даному проєкті, тому що вони, як ніхто інший, розуміє якраз потребу людей літнього віку у спілкуванні. Ну, а якщо спілкування зав'язується на такому феєричному видовищі, як танці, то, звісно, воно привабило велику кількість волонтерів. Фестиваль пам'яті Героїв Небесної Сотні відбудеться у Хмельницькому. Це концерт патріотичної пісні з назвою «Ми українці». Участь у ньому візьмуть українські письменники, брати Капранови, київський гурт «Рутенія», барди Ігор Білий та Володимир Смотритель, капелан Лора Когут. Відбудеться фестиваль 23 лютого о 18:30 в обласній філармонії, вхід вільний. Дружній вернісаж творчих робіт двох студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відкрився у бібліотеці для дітей імені Шевченка. В експозиції автори представили портрети відомих на Поділлі в світі особистостей, а також пейзажі. Переглянути виставку можна до 28 лютого. Так оцінив студентські роботи заслужений художник України Михайло Андрійчук. Хлопці представили по 14 робіт кожен. В основному це портрети в натуральну величину. Мені більш до душі допало, співпало, що малювати обличчя. Подобається це, портрети малювати, зірьоб. Художники Хмельниччини я намалював, тому що було завдання на курсову роботу. А от спортсменів я вибрав. Саме цих спортсменів, так як вони самі топові в моєму спорті, яким я займаюся, бодібілдинг. Викладачка авторів виставки Галина Бочківська каже, до експозиції готувалися ретельно. Саша у нас прийшов після Грицівського, і так само Артем прийшли у нас після Грицівського вищого професійного художнього училища. Там базу вони отримали теж дуже таку гарну. У нас досконалюють свій рівень техніку виконання самих робіт, техніку виконання в різних жанрах і в різних видах живопису, графіки. Дуже гарний рівень робіти, і хлопці постаралися, і молодці. Оцінили роботи студентів і присутні на виставці художники. Дійсно, у них, так можна сказати, сьогодні хороший старт в їхньому житті. Те, що вони роблять, навіть те, що вони копіюють роботи, копіюють з фотографій, з таких готових робіт, скопіювати на такому рівні – це теж треба мати талант. Для художника важливо відкривати нові способи зображення, знайти свою мову в зображенні, щоб відрізнятись як особистість, як художник від інших художників. Це дуже цінна така якість. І я б бажав би нашим молодим художникам цього досягнути. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Тренінг спортивного руху «Джуніорс» відкриє у Хмельницькому Олександр Педан. Проект спрямований на те, аби замінити старомодні уроки фізкультури на сучасні, такі як петанг, фризі, самбо, хортинг, черлідинг. Нагадаємо, всього 33 варіантні модулі з нових видів спорту додало Міносвіти цього року у навчальній програмі з предмету «Фізична культура». Семінар Олександра Педана, в якому візьмуть участь професійні інструктор, розподілений на теоретичну і практичну частини. І відбудеться він 9 лютого о 10 годині у приміщенні Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Це всі новини на цю годину. Побачимось!